У Дніпрі переселенці, які втратили свою роботу через повномасштабне вторгнення Росії в Україну, опановують нові професії. Інспекція з питань праці та зайнятості населення міськради ініціювала курси перенавчання для внутрішньопереміщених осіб. Навчають професіям перекоря, електрогазозварювальника, продавця-касира, кондитера, піцайоло та швачки. Тетяна працює на виробництві з пошиву одягу для військових. Жінка переїхала з Енергодара. Каже, у рідному місці працювала страховою агенткою. Ми відшиваємо військову форму, тут потрібно дуже багато уваги до цього, дуже майстерність цінується. Складнощів таких не було. Страшно було, тому що щось нове. Жінка переїхала до Дніпра з дворічною донькою. Одразу ж почала шукати роботу. Про курси з перепрофілювання дізналась у соцмережах. Тетяна каже, навички шиття має ще з дитинства, тому швидко опанувала нову роботу. Ми були під окупацією 7 місяців. Ми вирішили виїхати, тому що 1 вересня була дуже велика така потужна атака. Була авіація, було бомбардування по місту. Виробництво з пошиття одягу для військових функціонує майже рік. Зараз там працює 5 переселенців, розповідає керівниця цеху Вікторія Крудько. Шиють для військових зимовий одяг та бахіли, жилети, ноші. Ми всі розуміємо, заради цього ми це все робимо. Дівчатка дуже-дуже розумні, дуже-дуже були вони спрямовані на результат. От, да, вони прийшли, вони навіть не знали, що таке промишлена швейна машинка і як це строчить. Загалом за більш ніж рік роботи програми навчання пройшли 72 людини, каже керівниця інспекції Тетяна Янушкевич. Усі вони працевлаштувалися. Роботодавці брали навіть на себе таке зобов'язання бистренько перенавчити тих людей для того, щоб взяти їх на роботу, оскільки бачили зацікавленість вимушених переміщених осіб, залишатись в нашому місці, працювати і вирішувати всі свої життєві потреби. За словами Тетяни Янушкевич, зараз інспекція планує створити ще 4 групи, в яких перенавчатимуть майже 40 переселенців. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.